Тетяна звикла чимало часу проводити з дітьми, бо працює в дитсадку. Каже, дитина різнобічно розвивається через ігри. Вдало для забавок підходить солоне тісто. Однак жінка помітила, малечі не завжди зручно ним бавитися. Воно тверде і не завжди піддатливе. Тоді майстриня вирішила створити авторське тісто комфорти для ліплення. Для приготовлення ось такого соленого тіста ми використовуємо муку, соль, воду і краситель. Аби тісто не липнуло до рук, не мало запаху та довго зберігалось, Тетяна додає ще декілька інгредієнтів, однак яких саме тримає в секреті. Потім суміш варить і диво тісто готове. Тепер його можна використовувати для всіляких дитячих забавок. Для самих маленьких можна робити пластилінові заплатки. Вот так. Деток постарше, они могут рисовать тесто. Берется тесто и распластывается по картинке пальчиком. Під час такої роботи у малюків розвивається дрібна моторика, а діти більш старшого віку розвивають творче мислення та кругозір. Тесто очень мягкое, пластичное. Дети очень любят с ним играться. Оно не пристает к рукам, к игрушкам. Легко снимается с диванов, с ковров, легко отстирывается. Долго хранится в холодильнике и сделано из натуральных ингредиентов. Поэтому, если ребенок его вдруг захочет попробовать на вкус, ничего страшного с ним не случится. Маса, яка не пливе та не псується, мрія обожнювачів ліплення. Серед них і 7-річна Настя. Говорить, борошняна суміш м'яка і з нею грати весело. Коли пластична маса перетворюється на кошеня чи казковий будиночок, відчуває себе чарівником. Я люблю робити зубки. Ложимо так от тісто. И придавливаем. И получаются зубки. Потом я люблю ставить зубки в человечка этого. И люблю потом сверлить. За допомогою такого тіста можна виліпити фігурки звірів, птахів, комах, розповідає Тетяна. Причому процес захопить не тільки дитину, а й дорослого. Таке незвичне тісто до вподоби як малечі, так і дорослим. Створене з натуральних інгредієнтів, абсолютно безпечне для здоров'я та зручне у використанні. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».